Вітаю вас в ефірі «Ековектор». Сьогодні у програмі поговоримо про чотирилапого ековолонтера Гуфі. Екологічну книжку для малечі, що буде корисною і батькам. А ще розкажемо про альтернативу звичним миючим засобам. Розпочинаємо. Песик на ім'я Гуфі віднедавна вчить хмельничан сортувати сміття та дбайливо ставитися до довкілля. Чотирилапий поповнив колектив офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» та став обличчям інформаційної кампанії. Взагалі ж життя Гуфі не завжди було таким райдужним. Народився він на сміттєзвалищі, де його і знайшов керівник офісу проєкту Микола Ваврищук. Про шлях чотирилапого додому та нові завдання, що стоять перед ним, дивіться далі. Фотосесія, відеозйомка, ефір на телебаченні та ведення сторінки в Інстаграмі. Робоче життя Гуфі дуже насичене. Відеоролик з його історією активно збирає лайки у Ютубі. Мене звати Гуфі, і колись я жив на міському сміттєзвалищі. Не найкраще місце, знаєте. Сміттєзвалище – це справжня боротьба за виживання. Від такого непростого життя 5 років тому Гуфі врятував керівник офісу проєкту Микола Ваврищук. Тепер чотирилапий, член його родини, а ще колега. Ідея долучити песика до роботи офісу виникла спонтанно. У колективі міскували над тим, як просто розповідати хмельничанам різного віку про складну тему утилізації твердих побутових відходів. І згадали про Гуфі. Ми би хотіли, щоб Гуфі все-таки був символом ековолонтерства Хмельницького, і Гуфі став таким, як своєрідним ековолонтером Хмельницького, на якого би всі рівнялися. Я думаю, що він таким стане. І ми плануємо залучати і в екоакції, звичайно, в першу чергу ми плануємо залучати при роботі з дітьми. Відтак, чотирилапий став обличчям інформаційної кампанії. Його завдання – навчити хмельничан правильно утилізувати тверді побутові відходи та інформувати про будівництво сміттєпереробного комплексу. Тож візуальний образ Гуфі оселили на плакатах та довірили йому сторінку в Інстаграмі. Ми так вирішили, що там аудиторія значно молодша, відповідно, і діти часто сидять в Інстаграмі, тому ми цю аудиторію вирішили віддати Гуфі. Сторінку в Фейсбуці, така вона в нас більш-менш офіційна, от веду її відповідно я, і це не означає, що в нас якась там зовсім різна інформація. Ми будемо про роботу офісу просто на Інстаграм-сторінці, це буде від імені Гуфі. Уже з лютого Гуфі візьметься за просування теми сортування сміття у школах. Відповідні матеріали, плакати, і є контейнери закуплені, і всі хмельницькі діти в школах будуть сортувати сміття. Фактично Гуфі буде долучений до того, як одна з основних дійових осіб, яка буде їх навчати сортувати. Взагалі ж у песика разом із командою попереду дуже багато роботи. Хочу, аби в нас був хороший полігон, а ще сміттєпереробний завод. Обіцяю, що контролюватиму це питання та кусатиму їх усіх за штані, якщо доведеться. Історія відомої юної шведської екоактивістки Грети Тунбер, що бореться із проблемою зміни клімату, ожила на сторінках книги. У Хмельницькій бібліотеці філії номер 12 юним читачам презентували видання «Грета та гіганти». Її головна героїня сміливо вступає у боротьбу за порятунок лісу. Яскраві сторінки книжки погортали і ми. Враження – далі у сюжеті. Яскрава, сповнена емоційних малюнків, пізнавальна та ще й екологічна. Літературна історія про Грету та гігантів захопить маленьких читачів з першої сторінки, переконує письменниця Лора Підгірна. Саме вона у бібліотеці філії номер 12 презентувала маленьким хмельничанам творіння європейських авторок Зої Такер та Зої Персіко, яке нещодавно вийшло українською мовою. Ця книжка стане гарним підручником, гарною такою допомогою батькам, які хотіли би розповісти дітям про серйозні речі. Наприклад, чому не можна вирубувати ліси, чому не можна засмічувати довкілля. Все це можна розповісти так буденно, нудно, так? Але за допомогою такої книжки ця історія оживе. На сторінках книги дівчинка Грета протистоїть гігантам, що поступово винищують ліс. Все як у житті, Грета влаштовує демонстрації, знаходить однодумців і своїм прикладом доводить, що навіть один у полі воїн. Де б ти не був, яким би ти маленьким не був,
і, здавалось би, незначним, на своєму місці ти можеш щось зробити для збереження довкілля, для збереження природи, для збереження навіть в такому глобальному сенсі клімату. Другокласники захоплено слухають літературну історію, а далі беруться за створення власних книжечок теж на екологічну тематику. Вже розуміють, вона надзвичайно актуальна. Не кидати фантики, коли поїсть цукерку. Якщо всі прибережуть природу, то вона буде такою чистою. Один примірник книги «Грета і гіганти» у подарунок отримала бібліотека. Також її можна знайти на полицях міських книгарень. До слова, видання виготовлене з переробленого паперу, а 3% з продажу йде у підтримку організації 350.org, що займається питанням протидії зміни клімату. Фіналу книги щасливий, а яким він буде у житті, залежить від свідомої екологічної позиції людей. Автори постскриптум дають поради, що кожен з нас може зробити, аби зберегти планету. Про нову угоду між Хмельницькою міською радою та корпорацією «Невко» – одяг із насіння «Чія» та екологічні ліжка на майбутніх Олімпійських іграх розкажемо в інформаційному блоці. «Невко» допоможе реконструювати 3 найбільші каналізаційно-насосні станції Хмельницького. Угоду про співпрацю з корпорацією підписав міський голова Олександр Семчишин. Загальна вартість робіт – 1 мільйон 100 тисяч євро. З них 160 тисяч євро – це грант, «Невко» – 820 тисяч євро – кредит від корпорації та 120 тисяч євро – власний внесок. У ході реконструкції замінять насосні агрегати, виконують електромонтажні роботи, реконструюють дах та системи вентиляції, відремонтують приміщення. Медалі на 32-й Олімпійські ігри, що пройдуть цьогоріч у Токіо, виготовлять із елементів вживаної техніки. Смартфони та інші гаджети розбирають і вилучають бронзові, срібні та золоті елементи. За 2 роки вдалося зібрати понад 47 тонн електронних відходів, із них 5 тонн – це мобільні телефони. Кампанія триватиме до 31 березня, а медалі побачимо уже влітку. Крім того, учасники Олімпіади спатимуть на ліжках із картону. Вони можуть витримувати до 200 кілограмів. Таким чином, наголошують організатори, прагнуть зменшити негативний вплив на навколишнє середовище. А от українець Ілля Кичук знайшов альтернативу пластиковим зубним щіткам. Запропонував виготовляти їх з паперу. Щітка вироблена з відходів цукрової тростини. Тільки один елемент – нейлон – не є екологічно чистим. З першим прототипом щітки проєкт увійшов до 5 кращих світових стартапів на конкурсі в Німеччині. Виробляти екощітки вирішили в Китаї, тільки там взялися за роботу із складною технологією. У планах українського екобренду створити цілий дорожній набір – паперовий грабінець, взуття, вушні палички, упаковки для шампуню та гелю. До слова, у всьому світі щорічно викидають приблизно 25 тонн пластикових зубних щіток, що негативно позначається на стані навколишнього середовища. Ще один екопроєкт запропонувала українка Дарина Цапенко, дівчина-випускниця Академії дизайну в нідерландському Ейндховені. Вона виростила плащ із пророщеного насіння «Чіа». За словами дівчини, її проєкт створений на противагу бездумному споживацтву речей. Технологія живого хутра наступна. Насіння чіа замочують і розділяють на основі з марлі. На ній воно потім і проростає. З однієї сторони коріння, сплітаючись, створює живу підкладку, а з іншої – зовнішньої сторони виробу – паростки. На створення живої тканини в Дарини пішло 3 місяці. Поки вона одна носить такий плащ на вулицях Нідерландів. Якщо ви ще не готові носити плащ з насіння чіа, все ж таки зробіть крок до раціонального використання одягу. Адже текстильна промисловість – друга після нафтової в рейтингу забруднення повітря. При цьому мільярди речей щороку люди викидають на сміттєзвалища. Та є екологічний спосіб позбутися старих речей – своп. Простіше кажучи – обмін. Першу зимову своп-вечірку організували представники громадської організації «Екологічний Хмельницький». Побували на ній і ми. Штани, сукні, кофти, туфлі, аксесуари та книги. Підшукати щось собі або ж віддати річ, яка ще у гарному стані, але нудьгує вдома. Молодіжний центр приймав першу у місті зимову своп-вечірку.
Ми хочемо започаткувати таку тенденцію, таку культуру обміну речами, це називається СВОП, для того, аби люди екологічно позбувалися свого одягу зайвого, який в них лежить в шафах, і вони його не використовують. Це не тільки про одяг, а також про книжки прочитані, про, там, наприклад, взуття чи якісь аксесуари, якими людина вже не користується. Для того, аби запобігти, щоб воно викидалося на звалище. До заходу долучилося чимало людей, Анна Маєвська прийшла на СВОП із синочком. Малий із собою приніс книжку. Попілочку. І поки Юрчик ділиться літературою, мама підбирає аксесуари. Дуже багато речей принесли, я вже собі знайшла такі кльові рукавички. Мені там підказують, що немає зими, але я буду закликати зиму цими рукавицями. Насправді мета ж заходу не просто щось отримати чи принести. Мета заходу – поспілкуватися, отримати нові знайомства і підняти такі важливі теми, які нас всі хвилюють. Від кількості одягу в шафі залежить стан довкілля, зауважують організатори. Адже, до прикладу, якщо відслідкувати весь шлях створення футболки, то на неї витрачається майже 3 тисячі літрів води. Текстильна промисловість щороку споживає 132 мільйони тонн вугілля. Тому до речей потрібно ставитись не як до мотлуху, а як до цінності. Краще купувати менше, але якісніше, щоб воно служило довше. Є таке правило, якщо півроку не користуватися річчю, сміливо прощатися з нею. Для цього у місті і далі проводитимуть свопи. Є запит людей. Будемо працювати над багатьма проектами, зрозуміло, що в плані екології. Або ж речі можна віддати на благодійність. Один із пунктів знаходиться на Зарічанській 26/1 у магазині «Піколіно». Ну і на завершення нашої програми традиційна порція еколайфхаків від Світлани Каретун. Цього разу вона шукала альтернативу миючим засобам, які шкодять довкіллю і нашому здоров'ю. Що пропонує натомість? Дивіться і беріть на замітку. Жир на кухонних поверхнях, залишки бруду на посуді можуть добряче дратувати будь-яку господиню або господаря. А миючих засобів, які допоможуть впоратися з цією проблемою, є вдосталь на ринку. Проте є друга сторона медалі – це шкода власному здоров'ю та навколишньому середовищу. Адже хімічні сполуки, які містяться в миючих засобах, ми споживаємо з їжею. А пластикова тара та губки поселяються на полігони та живуть там століттями. Проте не буду вас більше лякати, а запропоную екологічну альтернативу. Отож, відмити усі жири, увесь бруд на посуді вам допоможе гірчиця або гірчичний порошок. І, до речі, гірчицю можете придбати у власну тару. Гірчицю як миючий засіб мені порекомендували друзі. І дійсно відмиваю увесь жир і бруд з посуду. А із забрудненнями дахової шафи та кухонних поверхонь допоможе впоратись харчова сода. Далі поговоримо про губки. Більшість із них виготовлені із синтетичної речовини. Зараз буде важке слово. Пінополіуретану, який, до речі, розкладається дуже довго в природі, близько 200 років. І, до речі, з цього самого матеріалу утеплюють будинки. І звідси ви можете зробити висновок про стійкість і живучість цієї речовини. Замінити ось такі синтетичні губки можна на природні целюлозні губки, а також на щітки із рослинних волокон та ручкою із буку, або на звичайні традиційні ганчірочки. Пам'ятайте, у процесі зміни побутових звичок важлива поступовість. Не намагайтесь усе одразу випробувати на собі, бо ви розчаруєтесь. А рекомендації, про які я розповіла, це мінімальний крок до формування екологічно безпечних та здорових звичок. –
Це все, про що ми хотіли розповісти вам сьогодні. Дякуємо, що були із нами. Нехай у вашому житті буде більше екологічних вчинків та рішень. До зустрічі!